право бути найкращими у своїй науковій галузі. Слухачі Дніпропетровського відділення Малої академії наук України протягом лютого змагались в конкурсі захистів власних науково-дослідницьких робіт. Серед них були й гуманітарії 91-ї Криворізької гімназії. 11-класниця Софія цікавиться соціально-політичним та економічним життям країни. Зізнається, в публікаціях на ці теми її вразило перенасичення текстів новими словами та запозиченнями. Дівчина взялась за дослідження. Весь цей досвід, який я отримала, він просто так не забудеться. Взагалі, вивчення неологізмів у сучасному світі дуже корисне для всіх нас. Культурою мовлення перейнялась і однокласниця Софії. Через Світланине дослідження пройшло чимало публічних людей та однолітків. Така тема є актуальною сьогодні, адже, як ми знаємо, багато навіть відомих людей допускають багато помилок у своєму мовленні. Якісь мовні покручі, які просто засмічують наше мовлення. Тому хочу, щоб багато людей прагли до чистого мовлення. Майбутнього прокурора Марію зацікавила тема боротьби з кіберзлочинністю. Помисли її далекоглядні. Хочу довести, що не всі люди є корупціонерами. Звичайно, зробити Україну хоч трішки краще. Велика наснага, сильний характер. А Катерина відкривала для себе нові горизонти персони Володимира Михайличенка. На її думку, ще ніхто не виявляв любов до рідного краю так пристрасно, як цей криворізький поет-шістдесятник. Вона вдячна своїм керівникам за допомогу в дослідженні. Вони зробили вагомий внесок у мою роботу. По-перше, це з наукової точки зору. Я б сама ніколи не впоралася з такою важкою роботою. Це допомога з виступом, з підготовкою до виступу, психологічна підтримка, так чи інакше. Все одно одні важко це все витримати, і вони дуже мені допомагали. Щоб вийти на такий рівень науково-дослідницької роботи, учні мають знати набагато більше, ніж передбачає шкільна програма. Вміти аналізувати, систематизувати, критично мислити. До слухачів МАН Дніпропетровського відділення щороку долучається чимало старшокласників цієї гімназії. Наша перемога – це результат плідної співпраці з викладачами нашого Криворізького педагогічного університету. І не тільки, і Донецького юридичного університету. Тому ось це така, скажімо, це комплексна робота, яка дає свій результат. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко. Цей день.